Зроби так, і напишемо великий транспарант і його закріпимо. Пане президент, спасай ГАЄВ. Або там щось друге придумаємо якимось таким чином. І біля нього як, якось тут привлікати увагу тих машин, які тут по трасі їдуть. А їдеш тут багато всяких раз. Якщо не заперечити. Ще, ще одне. Треба написати повідомити в райвідділ, в прокуратуру, в міську раду, що ми, якщо ніхто не реагує, ми виставляємо блокпост. Правоохоронні органи не реагують, ми виставляємо пост і поки не розслідується ця справа, ми будемо самі своїми силами. Якщо заявимо, то я хочу попросити? Хочу попросити, що якщо ми будемо це робити, то щоб ми це зробили якось організовано. Ну, по цьому поводу зберемось, може, там більш таким вузьким кругом. Не подумай. І вас хочу попросити, і краснян, і грицаян, і всіх разом. Хтось почергував кобилячан. Одна ж громада. Я ж не знімаю з себе це. Раз почали, то його треба довести думку. Так вони закріплять, що? Не проти? Не проти. Так і подумаємо. Подумаємо над тим, що написати. Як написати так, щоб воно там під дощем та під снігом не розкисло. Нам треба, щоб не посичали всі машини, щоб їздили. Ну, почергувати треба. Конечно. Анатолій Олегович, треба написати Верховну Раду ще. Там. Дивіться, я ж вчора предлагав, може не в саму Верховну Раду, а нашим депутатам. Депутати, нам треба. Мені сказали, щоб ви написали, щоб, наприклад, в мене людина обратиться, а каже, а що ж каже це саме, от мені є ж, він сказав, я б позвонила, мені позвонив прокурор, тільки про нашому Дніпрозору, знаєте, я ж в Дніпрі живу. Мені дзвонить прокурор і говорить, во-первых, я вас не нахожу, де ви? Я говорю, так я ж на Дніпропетровську, а, говорить, ви, у вас все на ВГР записали, от, я пошлю перевірку, що будуть перевіряти? Где ваше обращение? У нас обращение все... масса, мы можем дать... Так те, вот нам що... надо, чтобы нас было, он мне сказал, милицию, це, что у нас БАК написал, главное, чтобы было зафиксировано это. Прокурору написать обязательно, природоохорону, экологию и кто наблюдает за надрами. Да это уже написано. От, так вы же, я же не рассказываю, это не было написано. Ну, дивіться, а теперь я позвоню. Катерина Олександрівна, це є. Написані листи, є у нас зафіксовано, що вони прийняті там. А в обласній прокуратурі є що наше заявлення, що ми... Анатолій Аркадійович посилав, і це є. Так, хорошо, так. Все. Є те, що я відвозив обласну адміністрацію, отметка. Є обласні ці екоінспекції. Все, головне, що там були наші заяви. На все. Нашому зверненні є отметки, що вони їх отримали. А як вони відреагували, то вже діло прокуратури. Чи кого там, хто може. Ну, вони мають право місяць. Та це вони їздять туди-сюди. Не побачив. Вони вже раз приїжджали. Якщо це гаїшники. Ні, та це патрульна, вони ж дурні. Так, підходи міліцію. Міліція не працює. Чергова не працює. Вчора просили, щоб прийшли в райвідділ. Ви просили керівництво, я звідси слідчу оперативної групи. Керівництво поперило, а що слідчі? Ну, це давайте питання до слідчі. Слідчі незаконний вивіз із кукарів. Але мене вже до 8 метрів доходить. Вони нам пояснюють, що рекультивація. Рекультивація до двох метрів. Не підіть, подивіться. Я думаю, що ви не перший раз вже приїжджаєте. У нас є зафіксовано, відеорешетило зафіксував, як грузили, як цей, і як тікали, як ми почали їхати. У вас є відео, ви готові нам дати? Так. Головне те, що в них немає ніяких дозвільних документів на розробку цього. Ми двічі збиралися. 12 січня і вчора. В міській раді вчора, а 12 січня тут біля КВЄ. Кожного разу ми просили приїхати сюди у НУР, вони приїжджали. І кожного разу ми просимо дати документи. Показати нам документи, копії дати, як завгодно. Вони жодного разу нам нічого не надали. От.
І тоді, коли проведені там відповідні, ну не слідчі дії, в общем, орган, я не буду називати хто, але проводиться перевірка теж паралельно. Ну, от, якщо ви будете щось робити по цьому поводу, все буде паралельно. І там є відповіді вже на сьогоднішній день, що 4,5 гектари цієї землі. Вони сьогодні у власниці міської ради. Не приватна власність. Приватна власність, це починаючи з Відсіля, і там 6 чи 8 ділянок. Оце частина перебувала в оці. Оце земля міської ради. Я попробую. Тобто, дозволів не надавали? Дозволів не надавала міська рада. Я депутат міської ради, я на всіх сесіях був. При мені жодного разу питання про кар'єру в ГАЮ не ставилося навіть. Не те, що там надавалося, не давало. Оце так. Чого ми вимагаємо? Ми вимагаємо, ну, по-перше, що ми вас запросили? Зафіксувати факт того, що це відбувається зараз. Це раз. Друге. Ви маєте повноваження, я думаю, що якщо ви захочете це зробити, ви від них потребуєте, хай вони нададуть вам ті дозволи, які дозволяють їм ритися до 8 до 10 метрів глибину. Води немає в селі. От на сьогоднішній день в колодязях води немає. Тобто для жителів села Гаєво це тривога велика. Як буде далі, ми... Ну, вже на сьогоднішній день ми може робимо висновок, що води не буде. Дорилися до того, що там далі. Так, далі вже стоїть вода у тих наритих ямах, які вони нарили. Вже далі стоїть вода. А це так. Олексій, ще до вас таке, якби ви нам повідомили про ваші результати. Про рішення прийняте за вашою заявою. Ми вам зобов'язані. Щоб ми далі зверталися, якщо наш район. Добре, ми зобов'язані вам надати відповідь. А скільки треба днів для того, щоб це відбулося? Ми там надали висновок якийсь із сьогоднішньої перевірки чи виклики, чи як? Давайте все поетапно. Давай. Зараз відберемо заяву, зафіксуємо факти, а потім я вам надам пояснення. Добре. Я розумію, що треба брати той же. Так і там би заробляти. Так ну хто б слово не казав? Але це сама. Це пишеш. Оце все. Оце.